Наші журналісти вирішили порушити питання щодо мамографа, який розташований у Бродівській ЦРЛ. Але з ним, як з медом у Вінні-Пуха, він ніби і є, ніби і немає. Чому так? Відповідь у сюжеті. Мамограф вже є у Бродах? Мамограф є у Бродах, мамограф запущений, мамограф зробив прекрасні знімки. Ці знімки скинули мені на Viber, я подивився, вони є дійсно сучасні, і тому я звертаюся якраз до жіночого населення. От. І ти, і на сьогоднішній день апарат повинен працювати. Я навіть думаю, що я сьогодні поїду і подивлюся, як він працює. Коли ми почули це від Ігоря Ковальчука, особисто вирішили перевірити цю інформацію і вирушили у центральну районну лікарню, аби переконатися у присутності або відсутності мамографа. На місці нікого не застали, тому прямуємо до заступника головного лікаря з лікувальної частини. Погодити інтерв'ю? Так, зі мною. Так. Ви зможете тоді, коли я уточню всю інформацію і погоджусь з нашим рентгенологом. Через декілька днів ми зв'язалися у телефонному режимі і дізналися більше про мамограф, який все-таки є. Мамограф знаходиться на зберіганні Бродівський ЦРЛ. От, він справний. В вересні приїздили інженери-наладчики, проводили діагностики і запустили його. Зробили контрольні знімки і підтвердили, що він справний. Проте не все так гладко. Мамограф є, але працювати з ним нікому. Справа в тому, що наразі відсутній лікар-рентгенолог, який би мав дозвіл працювати на мамографі. Тобто вся справа в персоналі, тобто немає лікаря. Проблема в персоналі. От. Тобто, от він має мати пройти курс підвищення кваліфікації в школі мамографії. Отримати сертифікат, тоді може приступати до роботи. Отож, іти на мамографію поки ще рано, адже відповідного спеціаліста немає. Ось так працює мамограф у Бродівській центральній районній лікарні. Дякую вам. Наразі, якщо маєте ще щось від себе сказати, побажати щось, то можете. Ну, я хочу побажати одне, що якщо лікарня хотіла і отримала цей мамограф, то треба подумати адміністрації за спеціаліста, який хотів би і міг працювати на ньому. Сергій Нікичин, Роман Вільчининов, телеканал «Броди онлайн».